ВІС-банк знову у центрі уваги. Більше місяця тому сховище установи пограбували. Люди втратили свої заощадження, коли їм повернуть гроші. На це питання досі немає відповідей. Постраждалі у цій ситуації влаштували акцію протесту і вимагають повернення коштів у найкоротші терміни. Ми вже місяць нормально чекали, що то будуть возвращати наші гроші. Нічого не роблять. Це ми даємо тільки перші знаки і для міліції, щоб робили слідство. Люди кажуть, від моменту пограбування банк жодної компенсації не сплатив. За їхніми словами, є ймовірність, що таким чином просто тягнуть час. Таке враження, що про нас вже всі давно забули. Ми зверталися з жалобами, ми писали у львівський філіал, у головний офіс писали. Тепер банк від нас вимагає, щоб ми предоставили довідки, щоб ми предоставили декларації і тому подібне, що де ми взяли ті гроші. А річ у тім, що існує два види вкладів в банку. Перший депозит, тоді частина цього вкладу у розмірі до 200 тисяч гривень гарантується фондом гарантування вкладів населення. Також є послуга, яка називається оренда сейфів. У цьому випадку банк не знає тієї суми, яку люди зберігали у комірках. Ось він і основний юридичний момент. Про це заявив людям керівник роздрібного бізнесу ВІС-банк. Всім постраждалим, які постраждали внаслідок цього зухвалого пограбування, було надіслано два листа. Останньому листі було запропоновано людям надати інформацію, документи, які підтверджують наявність цих коштів в скриньки. Це для того, щоб з'ясувати кінцеву суму збитків, зрозуміти шляхи, яким чином цю ситуацію врегульовувати. Постраждалі ж кажуть, представники банку спілкуватися із людьми не хочуть. Ніхто з нами не хоче. Ми говорити, ми приходили неоднократно. І фактично банк своїми діями, особливо тим, що він найняв проти нас юридичну групу за кошти, то їм гроші коштує. Дайте їх нам. Відповідно, для того, щоб все правильно зробити в правовому полі, тому що будь-які ці виплати, вони пов'язані, по-перше, з джерелом виплати, по-друге, з оподаткуванням цих виплат, а для людей це не є доходом, це треба все зробити правильно. І, відповідно, є юридична компанія, яка супроводжує цей процес. Проте людей такі відповіді не заспокоюють. Коли їм повернуть гроші, так і не почули. Коли гроші ставилися в ячейку чи цінності якісь, ніхто не вимагав ніяких документів. Люди, які не постраждали безперешкодно, без різних підтверджуючих документів, забирали власні кошти, навіть без опису. Ніхто їх навіть не питав. Хто не постраждав, прийшли, забрали кошти і все. Коли ми ставили, ніхто не робив ніякого опису, процедури не було ніякої. А зараз, коли грошей не стало, треба комусь щось доказувати, звідки ті гроші взялися і так далі. Тобто банк реально переговори не веде нормально. Тобто листи, то не є переговори. Люди кажуть, боротимуться до останнього, бо для когось ці кошти були єдиним заощадженням. За розвитком подій стежитиме і наш телеканал, тому більше інформації чекайте у наступних випусках новин.